Вітаю, ваші глядачі, в ефірі програма «Розмова у студії». Сьогодні говоримо про сільське господарство, якщо точніше, то про підтримку та використання в діяльності підприємств агропромислового комплексу засобів сучасних інформаційних систем і технологій. Олександр Галич, доцент, декан факультету економіки та менеджменту Полтавської державної аграрної академії. І Олексій Позняков, директор компанії «ЮСТ». Вітаю вас сьогодні всіх в студії. І, власне, питання до вас, Олексій Олексійович, ваше підприємство займається впровадженням сучасних технологій. От, і які, власне, сучасні технології дозволяють скоротити витрати і збільшити прибутки? Дякую за запитання. Насправді, у кожного аграрія це головна біль, як зменшити видатки, збільшити прибутки. Тому на допомогу цьому завданню є і сучасні технології. Основний меседж, який я хочу донести, те, що наразі, на сьогодні, ці новітні технології, вони стали дуже доступними. Доступними і дозволити собі може їх не тільки крупна агрокомпанія або агрохолдинг, а її може отримати і простий невеличкий фермер. Угу. Але завдяки або, на жаль, із-за необізнаності або тим, що більшість аграріїв, як кажуть, роблять по старінки, та ще ведуть в зошитах, з якісь, як вчили з прадіда в діда, вони не довіряють або побоюються новітніх технологій, хоча вже весь світ їх використовує і вже отримує результати і дослідження, і на Україні це вже впроваджено, і тим доказом є те, що впроваджується вже великими агропідприємствами, але ще до малих підприємств це ще, скажімо так, не в чому полягають ці сучасні технології? Ну, для того, щоб відповісти на це питання, я скажу основні витратні частини, витратні матеріали, які існують у сільського господарства. Перше – це добрива і засоби захисту рослин. Друга складова частина – це паливно-мастильні матеріали. І третя частина – це посівний матеріал. От на три таких стовпа і зосереджені новітні технології для оптимізації і економії цих ресурсів. По-перше, як це складається, з чого це складається? Перше – це супутниковий моніторинг транспорту. Це такі є новітні технології, які вже стали доступні, які раніше були тільки у військових, зараз вони вже у цивільних, використовуються як в кожному телефоні, як в кожному планшеті. Супутникові технології вже доступні до кожного, від дитини до крупного підприємства. Що це за технологія? Це технологія, завдяки якому власник підприємства може контролювати техніку, робочі процеси, де знаходиться техніка, скільки вона проробила, які участки проробила, які процеси вона зробила і скільки при цьому витратила палива, витратила матеріалів і взагалі скільки часу робочого процесу було задіяно для тої чи іншої культури. Другим зазначенням по ефективності це є так названі супутникові знімки полів. Це за допомогою супутників знімків, які робляться на кожний день або кожну неділю. Сучасний аграрій може аналізувати, на якому полі потрібно внести якісь культури, якісь добрива, якісь шкідники, десь вологості більше, десь менше, і спрогнозувати якісь роботи, якісь спланувати добриво або вносити якісь роботи, які на ранніх стадіях цього запобігти. Третє – це сучасна така технологія, яка зараз набирає популярності – це моніторинг з дронів. Дрони – це такі безпілотні апарати, за допомогою яких фермера облітають
бачать свої поля, облітають, дивляться, що робиться посередині поля, теж виявляють на ранніх стадіях якісь захворювання, якісь шкідники, даби на ранніх стадіях цього запобігти і внести точечно, локально внести іменно ті ліки, скажімо так, які не дадуть розповсюджувати цим захворюванням або шкідникам. Ну добре, ви говорите про сучасні технології, які можуть собі дозволити не тільки великі агропідприємства, а й звичайні фермери. От скажіть по-простому, звичайному мені фермеру, скільки я отримую економії, застосовуючи ваші сучасні технології? Я скажу не з теорії, а з практики. Практика показує, що впровадження супутникомоторного транспорту дає економії 30-35% від загального обсягу витрат паливного мастильного матеріалу. Досвід показує, що використання супутників знімків дає близько 20-25 доларів з гектара економії. Це теж доведено практикою тим, хто використовує. Моніторинг з дронів теж показує 18-20 доларів з гектара, теж засвідчена, зафіксована економія, яку вже провадили і які вже задекларували інші підприємства. Добре, якщо ми перейшли на долари, яка вартість таких сучасних технологій? Я почав свою доповідь і своє речення з того, що це дуже доступно. По-перше, щодо супутників знімків. Да? Вартість такого впровадження коштує всього-навсього 1 долар з 1 гектара в рік. Це практично... 1 долар з 1 гектара в рік, це я можу кожен день проглядати ті супутники. Що стосується супутникового моніторингу транспорту, сільхозтехніки. Вартість одного комплектного обладнання для моніторингу транспорту коштує близько 100 доларів на одну одиницю транспорту. І це воно на постійній, так розумію? На постійній основі закупили і користуєтесь. І потім аграрій з мобільного телефону або з планшета, з будь-якої точки, де він знаходився, відкриває, бачить, де його транспорт, чи скільки він зробив, як він почав, чи він працювати, чи не почав, нічні роботи почав робити, чи не почав. Що стосується дронів, то це вже більш затратна частина, але виробники цих технологій, вони теж пішли на зустріч фермерам і зробили більш прості і економні варіанти. Коли декілька років назад це ще зарождалася ця культура і ці впроваджувались технології з дронів, вони коштували близько там 10, 20, 30 тисяч доларів. Тобто зараз є такі дрони невеличкі, які стоять, будь ласка, там 1000-2000 доларів і виконують більш менше функції, але для початкових функцій, для аналітики початково цього достатньо. Зрозуміло. Якщо говорити про якісь цифри, у відсотках, можливо, яка кількість агровиробників сьогодні в нас в області застосовують новітні сучасні технології? На жаль, на превеликий жаль, здебільшого використовують це великі технології. Великі підприємства, агрохолдинги. Так. Невеличкі, середні фермери ще з недовірою знаходяться. По нашим підрахунку там, різних журналів, виданів, цей відсоток десь досягає 30-40% всього, якщо ми беремо, окрім агрохолдингу. Зрозуміло. Можна, да, будь ласка. Бачаюсь, доповню Олексія Олексійовича, він почав з того, що напрям роботи – це популяризація сучасних інформаційних технологій, сучасних засобів інформаційних. І він сказав про те, що треба розказати нашому агровиробнику, довести, що це досить доступні інструменти на сьогодні. І от ми дякуємо і Олексію Олексійовичу, і Миколі Івановичу за те, що їхні компанії якраз допомагають популяризувати це і донести сьогоднішньому студенту, завтрашньому співробітнику агрокомпанії, що це доступні є ресурси, які можна використовувати, які дійсно дають ефект. І сьогодні, по закінченню нашого практичного семінару на території академії, дякуючи підтримці компанії ВЮСТ, дрон літав у нас по території, де демонстрували його можливості. У нас є за підтримки цієї компанії
в лабораторіях розроблені макети використання в системі GPS-навігації, трекери стоять, які ми можемо показати студентам, продемонструвати їхні можливості. І для нас, як для навчального закладу, важливо те, що компанії, які сьогодні тут представлені, вони відкриті до співпраці в тому плані, що вони не тільки є комерційними, продають свої продукти інформаційні і свої розробки на ринку, а і вони дозволяють якби нашим студентам безкоштовно ними користуватися. І вони якби йдуть на ті механізми співпраці, які пропонуються нашими викладачами, і якби є алгоритми, які спільно з ними вже розроблені, які дозволяють якби отримати від цього ефект і для цих компаній, і для наших студентів, для нашого навчального закладу. От, наприклад, тут є представлені декілька таких навчальних посібників, які розроблені, от посібник по інформаційній технології в агрономії, це посібник, співавтором якого є Кондратюк Микола Іванович, він скромно про це промовчав, але він як є якби представником бізнесу, співавторстві з нашими викладачами Мариничем Миколою Миколайовичем, Копішинською Анною Петрівною, Уткіним Юрієм Вікторовичем, вони якби вже на основі досвіду співпраці з компанією «Кварцсофт» виклали вже теоретичний матеріал і методичний матеріал щодо використання програми «Софтфарм», яка є доступною і для студентів, в тому числі, щоб вони могли навчитися користуватися такими програмними продуктами, оскільки якщо вони навчаться користуватися цією програмою, вона, в принципі, не є єдиною, вона не є якби такою, що є унікальною, вона якби сьогодні якби таких продуктів представлено на ринку багато, але якщо студент зрозумів, проникся сутністю роботи в таких програмах, то він зможе користуватися будь-якою аналогічною програмою. І таким чином, з допомогою таких компаній, ми доводимо нашим студентам, що їхній телефон, їхній планшет – це не просто іграшка, в якій він там відпочиває, спілкується в соціальних мережах, а це є той інструмент, з допомогою якого він може працювати, з допомогою якого він може розвиватися, здобувати якби ті вміння і навички, які дозволять йому бути успішним на ринку праці. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.